Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Лановецьку школу, в якій демонтували підлогу з пліснявою, привезли дошки для ремонту. Батьки учнів кажуть, вони знову з пліснявою. У Бережанах перевірили дві школи, в яких проводитимуть зовнішні незалежні оцінювання. Чи є порушення – дивіться. У Міжнародний олімпійський день тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний розповів, як під час карантину готується до Олімпійських ігор 2022 року. Нові дошки для ремонту підлоги в Лановецькій школі знову з пліснявою. Про це повідомив батько одного з учнів Микола Олійник. З його словами, наприкінці лютого в спортзалі демонтували підлогу з грибком і замовили нову деревину. Виконроб фірми-підрядника Андрій Дмитерко каже, що дошки відповідають нормам. Сьогодні в школі з ним зустрілися батьки учнів. Про що домовилися – дивіться. Якщо у вас якісний матеріал, якщо він сухий, договір дійсний, гроші вам мільйон кинули, поясніть, чого ви його не монтуєте, яка може бути виробнича необхідність, що воно має лежати, провітрюватись, дерево їхало в дорозі і змокло, розумієте, попало під дощ, тому воно і там і стоїть. А це воно стоїть під дощем і сохне, ясно, добре. Микола Олійник – батько одного з учнів Лановецької школи. Чоловік каже, підлога вкрилася пліснявою, бо дошки привезли вологі. Приїхала деревина знову ж сира. На той раз її трошки позеленили, покрасили зверху. При тому, що по словах було, що вона вакуумної пропітки. Тобто вакуумна пропітка повинна пройти на 60% деревину в глибину. Пройтись. На жаль, його немає. Його немає. І знову ж ми бачимо ту ситуацію, як в кадрі було знято, воно знову цвіте пліснявою. Знову приїхала сира деревина. Це другий раз. На ті самі граблі. З такими рухом справ цей спортзал не буде зроблений ніколи. Виконроб фірми-підрядника, яка ремонтує підлогу в школі, Андрій Дмитерко, каже, дошки мають такий вигляд, бо їх обробили антисептиком. Це не пліснява, це нормальна реакція деревини на антисептик. Справа в тому, після цього попереднього випадку, який стався отут, ми вибрали такого постачальника, який на рівні України працює. Він в нас 100% і по договору, і по всіх нюансах, він обезпечив нам якість, хорошу якість цієї деревини. Вони самі зробили глибинну пропітку цієї деревини. Такої, певне, що, я не знаю, в Тернопільській області точно ніхто не робить. Це реакція, це не є пліснява. Можна замовити незалежну експертизу, санстанції, чи як вона тепер правильно називається, без питань. Постачальник нас запевнив, це не ніяка не пліснява. А оце біле, це воно витирається рукою і його немає. Фірма-постачальник деревини з Дніпра. Директор фірми Богдан Яськів телефоном розповів, чому на дошках утворилась пліснява. Наскільки я зрозумів, це приміщення, воно не отаплювалося, воно сире. І там вологість ви можете цим психометром заміряти вологість в даному приміщенні. Дерево то бере на себе ту вологість приміщення, воно починає брати вологість і починає дерево грати. Сам антисептик виганяє живицю, на дерево виступає та роса живиці. Вона не має куди діватися, вона вологе повітря, для неї хороше середовище, воно починає робитися такий нальот. Він для дерева він не страшний. Він дерево від того не гниє, не портиться своїх фізичних властивостей, не втрачає. Візьміть якусь ганчірку і просто візьміть її зітріть. Підлогу в спортзалі Лановецької школи почали ремонтувати в жовтні минулого року, а в грудні на встеленій підлозі з'явився грибок, тому її демонтували. Заступник міського голови Лановецької міськради Вадим Щеглов каже, новий проєкт на ремонт підлоги у школі не розробляли. Внесли зміни до попереднього. Згідно з правками, у навчальному закладі почали облаштовувати вентиляцію. Кошторис проєкту майже 1,5 мільйона гривень. Якщо брати все, що стосується підлоги, окремі кошти не виділялися. Там були внесені зміни в проект, але це в межах кошторису. Вони просто під підлогою вибили 8 вентиляційних дир. Тобто це все, що в межах проекту. Крім того, це вже крім того, що не стосується проекту, нами було прийнято рішення, проконсультувалися з експертами, було прийнято рішення про встановлення витяжки вентиляції. Тобто на це вже це був окремий проект, на це виділялися окремо кошти. Витяжка зараз придбана, частково вмонтована, але вона ще не запущена.
Тобто, так як говорили експерти, вони коли її підключать, потрібно, щоб вона ну, орієнтовно там днів 10-15 попрацювала кожен день в посиленому режимі, після того викликати Держспоживслужбу і зробити заміри, яка на той момент буде там вологість, і там буде, не буде грибок. Тобто після того, як проведеться це провентилювання цією вже витяжкою. Витяжка була закуплена 123 тисячі з копійками, якщо я не помиляюся, це саме обладнання і відповідно монтажні роботи там десь в районі 20 тисяч. За словами виконроба Андрія Дмитерка, ремонт підлоги у Лановецькій школі планують завершити до початку навчального року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами батька одного з учнів Миколи Олійника, завтра батьки створять ініціативну групу та напишуть звернення у Держпродспоживслужбу області, щоб та дослідила деревину на наявність плісняви. Також, за його словами, звертатимуться до Держнагляду, щоб вони перевірили, чи дотримується фірма-підрядник будівельних норм. Нагадаю, спортзал у Лановецькій школі площею 630 квадратних метрів відкрили 47 років тому, розповіла директорка навчального закладу Тамара Басок. За її словами, відтоді підлогу в приміщенні не ремонтували. Двоє людей загинули в аварії біля села Вишгородок на Лановеччині. Це водій та пасажир легківки ВАЗ, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, дорожньо-транспортна пригода сталася близько 14-ї години. Водій ВАЗу виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з вантажівкою ДАФ. Внаслідок цього водій і пасажир загинули на місці до приїзду швидкої. Автомобіль і тіла з-під вантажівки витягали рятувальники, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Зараз поліція встановлює особи загиблих і причини аварії, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. Інформацію про ДТП внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за третьою частиною 286 статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть декількох осіб. За це можуть ув'язнити від 5 до 10 років. У Тернопільському адміністративному суді відбулося перше засідання щодо свиноферми в селі Криве Козівського району. Позов до суду подав власник свиноферми Володимир Охотницький на Кривенську сільську раду. Чоловік вимагає скасувати рішення сільради від 19 березня про заборону діяльності його ферми. Сьогодні на засіданні були обидві сторони. Відповідачка, виконувачка обов'язків голови Кривенської сільради Марія Грисяк подала клопотання про перенесення слухання, оскільки через карантин на засідання не змогли приїхати жителі села Криве. Суддя Андрій Осташ клопотання прийняв і переніс слухання на 16 липня. Ми рішенням сесії прийняли для представлення інтересів Кривенської сільської ради залучити захисника. І так само ініціативна група і громадяни села хочуть бути присутніми в судовому залі, а та й коронавірус, то ми попросили, щоб засідання суду перенесли. Представниця позивача коментувати цю справу нашим кореспондентам відмовилася. Нагадаю, 26 травня близько півсотні жителів села Криве Козівського району протестували проти відбудови свиноферми. Про це тоді нам повідомив житель села Степан Генек. За його словами, ферма розташована неподалік місцевої школи та дитячого садка, і коли вона запрацює, в селі буде неприємний запах. Підприємець, який відбудовує ферму, Володимир Охотницький, тоді розповів, облаштує підприємство так, щоб запаху не було. Це був четвертий протест жителів села проти свиноферми. Як все було, бачила Анастасія Чечко. Ірина Фіковська живе на вулиці Шкільна. Жінка каже, вона розташована навпроти ферми. Ви собі уявіть, ті діти, котрі прийшли в школу, і ті діти, котрі живуть в нас на вулиці. Як ми маємо жити? Як ми будемо жити при тім всім, якщо тут буде ферма? То просто нереально. По-перше, то буде запах, по-друге, то будуть страшні мухи, які будуть розносили різну інфекцію. Ще один житель села, який проти відбудови ферми – Степан Генек. Під час попередніх зборів він зібрав підписи більш ніж 600 селян, які проти відбудови ферми. Вони звернулися у Козівську райдержадміністрацію. Цю інформацію нам підтвердив тимчасовий виконувач обов'язків голови Козівської РДА Ігор Скобляк. Адміністрація не має таких повноважень надавати дозвола. Це є відповідні служби, наприклад, щодо будівлі самої – це Державна архітектурно-будівельна інспекція, а щодо норм санітарних, ну це відповідна служба. Підприємець Володимир Охотницький каже, має договір про оренду цієї землі. Це підтвердила колишня голова Кривецької ради Софія Тиркало. Дозвіл на утримання свиней, каже Володимир Охотницький, він отримав від обласної Держпродспоживслужби.
дозвіл дали одномоментно на утримання 4 тисячі свиней, а по року на 12 тисяч свиней. Такі відстані дозволяють так тримати. Але, щоб тримати одномоментно 4 тисячі свиней, це приблизно треба 3 таких приміщення. На даний момент ми тут бачимо одне. Це приміщення я роблю так, як вимагають теперішні норми, європейські, світові норми. Працівник Держпродспоживслужби області Остап Гурський каже, до них надійшло звернення від підприємця про реконструкцію ферми. Його задовільнили, але розводити там свиней йому ще не дозволяли. На даний час, згідно з нашою інформацією, ця ферма ще не працює. Дозволу на завезення свиней він не звертався і не отримував. Дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря теж звернення не надходило, він не отримував, як так. Відповідно, дозвільних документів від нашої служби не надавалося. Також Остап Гурський розповів, що підприємець звернувся до головного управління Держпродспоживслужби у Києві, щоб йому дозволили зменшити санітарну зону між фермою і школою, садком та будинками. Це можуть зробити, якщо забруднення повітря не перевищуватиме норму. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У селі Криве Козівського району живуть 1200 людей. У школі навчається 51 учень, у дитсадку 20 дітей, повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. У Бережанах перевірили дві школи, в яких проводитимуть зовнішнє незалежне оцінювання. Перевірку провели представники Держпродспоживслужби, відділу освіти району та області. За словами начальниці обласного управління освіти Ольги Хоми, у всіх пунктах тестування мають бути маски та антисептики, а також безконтактні термометри. Чи є порушення в першій та третій школах Бережан, розповість Діана Ярошенко. Це третя загальноосвітня школа у Бережанах. Для тестування тут є 18 аудиторій, каже директор закладу Володимир Гринкевич. Він показав одну з них. Це наша 10-та аудиторія. Діти заходять сюди згідно списку, заходять свої лишні речі, вони тут же на стіл викладають, обробляють руки відповідно препаратом, який рекомендовано. А далі сідають за парти під своїми номерами. Парти розставлені, витримана дистанція 1,20 м між партами. Між стільцями ми ще більше витримали, бо ми, бачите, цей ряд стілець змістили вліво, і інший ряд вправо, а центральний ряд посередині. За словами Володимира Гринкевича, для проведення зовнішнього незалежного оцінювання підготували 4 безконтактні термометри, понад 1300 масок і 80 антисептиків. Також при вході є урна для використаних масок і рукавиць. У коридорі поруч крісла для тих, в кого буде підвищена температура, розповідає Володимир Гринкевич. Це в нас не робоча зона. Ми передбачили, якщо, не дай Бог, температура покаже більше, ніж 37,2, то ми тоді цього абітурієнта садимо в цій неробочій зоні і даємо звичайний ртутний термометр. І по цьому вже ртутному термометру будемо визначати, чи запускати на ЗНО, чи не запускати. Чи готова ця школа для проведення зовнішнього незалежного оцінювання, розповів начальник Бережанського районного управління Держпродспоживслужби Андрій Гудзеляк. Де засоби, які всі необхідні предмети захисту, що є, і в тому числі термометри, ми вже відкривали, протестували їх, подивилися. Значить, вони всі працюють, люди проінструктовані, і на даний час, значить, школа готова. А це Бережанська школа номер 1. У ній також підготували 18 аудиторій для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ольга Ганич показала комісії одну із аудиторій. За партами тут по два крісла, а не по одному, як передбачено у вимогах до проведення іспиту, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За словами директорки школи Ольги Ганич, для зовнішнього незалежного оцінювання в закладі є 2700 масок, 40 антисептиків для рук і 20 для поверхонь, 2 безконтактних термометри, 8 медичних халатів і 8 захисних екранів для медиків. Як розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома, в школі, окрім зайвих стільців, інших порушень немає. Міський голова Бережан Володимир Музичка розповів, чому для тестування обрали саме ці школи. У нас є місце 4 школи. Більше 2000 учнів. На тестування задіяні тільки 2 школи, перша і третя, це найбільші школи. Вибрали їх для того, щоб можна було утримати соціальну дистанцію.
Близько 80 тисяч гривень на дезінфікуючі засоби, маски та халати виділили з бюджету громади, розповів Володимир Музичка. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, які вимоги до пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання є цьогоріч. Інструкція говорить про те, що заходячи до пункту тестування, біля кожного мають бути урни, де діти викидатимуть маски, використані маски. Це перше. Наступне – це однозначно забезпечення деззасобами для оброблення рук та поверхонь. Наступне – це одноразові маски у кількості 2 штуки для кожного учасника зовнішнього незалежного оцінювання, захисні халати та захисні щитки для медичних працівників, 2 безконтактних термометри для термометрії. І зрозуміло, що на пункті тестування мають дотримуватися відстані між сидінням кожного учасника. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Ольга Хома розповіла, що загалом пунктів тестування в області є 43. За її словами, порушення, які там виявили, вже виправили. І всі пункти готові до ЗНО. Під час зовнішнього незалежного оцінювання в пунктах тестування області працюватимуть близько 1600 вчителів. Всіх їх зараз лабораторно тестують на коронавірус. На Тернопільщині ЗНО складатимуть близько 10 тисяч осіб. Тестування відбуватиметься з 25 липня по 17 серпня. У Тернополі поліцейські та рятувальники вибили двері квартири, в якій сам перебував 5-річний хлопчик. Як повідомила патрульна поліцейська Мар'яна Козюк, дитина плакала та просила про допомогу з відкритого вікна на 8-му поверсі багатоповерхівки, що на вулиці Богдана Лепкого. За її словами, мати хлопця вийшла у справах, а дитину залишила саму. Як це було, зафіксували нагрудні камери поліцейських. Остання або предостання квартира? Достання. Трошки, добре, зараз ми тебе відпилимо. Добре, сонечко, як тебе звати? Саша, то все, відійди трошки, сядь собі десь на диванчик чи на стілець. Ми зараз прийдемо до тебе. Саша, а ти сам там чи ще з кимось? Саша. Саша! А ну відійди від дверей. Саша, відійди. А ти з ким? Ми поліцейські. Ми рятувальники. Що сталося, Сонечко? Підійшовши до кімнати, ми спілкувалися з малюком. Просили його, аби він зліз з вікна, підійшов, щоб не налякати своїми діями, щоб дитина таки не впала з вікна. Інформацію про подію патрульні передали співробітникам ювенальної превенції, повідомила Мар'яна Козюк. За словами начальника відділу ювенальної превенції Нацполіції області Петра Тиховича, на матір склали адмінпротокол за статтею 184 Кодексу України про адмінправопорушення. Це неналежне виконання батьківських обов'язків. Вона передбачає попередження або штраф від 850 до 1700 гривень. У 16 жителів Тернопільщини виявили COVID-19. Це найменша кількість нових випадків за добу в області від 16 червня, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, коронавірус підтвердили у 3 осіб з Тернополя, в однієї людини з Шумського району, у 7 з Тернопільського, серед них 3 дітей, у 3 осіб з Лановецького району та 2 з Козівського. Під підозрою залишаються ще 88 людей. За добу вірусологи методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 295 осіб, каже Володимир Паничев. За його словами, це дослідження дає змогу виявити коронавірус у перші дні інфікування. Від початку пандемії цим методом протестували 20 263 особи. Загалом на Тернопільщині з початку пандемії коронавірус виявили у 1744 осіб. 1079 людей вже одужали, каже Володимир Паничев. Померли через ускладнення 27 осіб. Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували в Кременецькому районі – 421, 333 людини там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Зборівському та Підгаєцькому районах по 5 людей. В Україні за минулу добу коронавірус підтвердили 833 людей. Це на 152 випадки COVID-19 більше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 38 074 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 16 956 пацієнтів вже одужали, померли 1035 людей.
У найближчі три дні рівень води в річці Дністер у Заліщиках може піднятися до 9 метрів. Про це розповіла метеорологиня Тернопільського гідрометеоцентру Оксана Софінська. У зв'язку з випаданням великої кількості опадів в червні, першій і другій декаді червня, на Дністрі та його лівих притоках сформувалася хвиля високого дощового паводку. В рівні води станом на 8 годину сьогодні зранку, сьогодні 23 червня, по Дністру коливається від 453 до 576 сантиметрів, і по лівих притоках вони також наближені до небезпечних відміток. Небезпечні відмітки – це вихід води на заплаву. Ось 23-25 червня на Дністрі, на ділянці Галич Заліщики, очікується продовження розвитку високого дощового паводку з підйомом рівня води на 2,5-3,5 метри над рівнями сьогодні зранку. В найближчі три доби ми очікуємо по Галичу в межах 8,5 метри, по Нижньому в межах 8,5 метри, по Заліщиках в межах 9 метрів. Над нулем поста. Такі підняття рівня води можуть призвести до затоплення заплав сільськогосподарських угідь, значне затоплення об'єктів прирічкової інфраструктури і також окремих населених пунктів. Речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін розповів, що робити людям, які проживають в зонах ймовірного підтоплення. Серед основних порад населенню, яке проживає в зоні ймовірного підтоплення, це, звичайно, основне – слухати засоби масової інформації, в будь-якому випадку не панікувати. У випадку повідомлень про підняття рівня води намагатися зробити все, щоб покинути зону ймовірного підтоплення, взяти з собою документи, цінні речі, гроші, запас харчів на три доби. Якщо, не дай Бог, вода застала вас в вашому будинку, намагайтеся піднятися на верхні поверхи або на горища. Не намагайтеся подолати затоплені дороги на автомобілі. Якщо автомобіль ваш зламався, негайно його покиньте та викличте на допомогу. Тернопільський біатлоніст, чемпіон світу Дмитро Підручний готується до Олімпійських ігор в Китаї 2022 року в Підгородньому та в Карпатах. Спортсмен каже, через карантин не зміг виїхати на тренування за кордон, як це робив у попередні роки. У Міжнародний олімпійський день з біатлоністом поспілкувалася Марія Котенко. 28-річний чемпіон світу Дмитро Підручний приїхав на біатлонну базу у Підгороднє, щоб потренуватись у стрільбі. З ним дружина і двоє дітей. За словами Дмитра Підручного, із середини травня у збірної України з біатлону почався тренувальний сезон. Через карантин тренуються в Україні замість за кордону. Зараз я тільки приїхав з Карпат, там у нас є база, західно-реабілітаційний центр, там є стрільбище, яке відповідає всім світовим стандартам. І зараз, в зв'язку з карантином, ми тренуємося там і на наступний збір ми їдемо туди. А в основному попередні роки ми тренувалися за кордоном, це Німеччина, Італія, Австрія, Словаччина, Словенія. Ну, але через карантин змушені зараз більшість зборів проводити в Україні. Зараз у Дмитра Підручного відпочинок. На біатлонну базу у Підгороднє приїхав, щоб підтримати спортивну форму у стрільбі, каже спортсмен. Він виконує 30 пострілів лежачи, 30 стоячи. Тренується Дмитро Підручний із біатлонною гвинтівкою. Із нею переміг у 2019 році в гонці переслідувані на чемпіонаті світу в Естерсунді у Швеції. Ми повинні стріляти з нею і тим самим беремо участь в змаганнях, без неї ніяк. Тут все відрегульовано чітко під мене, приклад, все підігнано чітко під мої руки, під те, як мені подобається стріляти, яка моя техніка стрільби. І самий ствол з 2016 року випуску, а дерев'яна частина, їй всього 2 роки. Я її оновив після Олімпійських ігор в Кореї. На тренуванні із Дмитром Підручним з показовою планшеткою у руках старший тренер області з біатлону Назар Бурик. Я йому показую на планшетці його вистріли, і він на коврику раз подивився і зразу проаналізував, куди він
посла вистріл. Такого рівня спортсмени кожен день винтовку мають працювати з винтовкою. Кожне тренування має бути інакше, ускладнене. Вправи на вітер потрібно робити. Ну, тобто постійно треба все інші вправи придумувати, щоб спортсмен потім краще стріляв зимою вітер. На стрільбище прийшов 11-річний племінник Дмитра Максим Підручний. Хлопець займається біатлоном протягом року. Треба мати добрий зір, тренуватися багато. Я тренуюся з друзями і з Дмитром Підручним. Хороший наставник. Я коли був тисяці, мені дав раз стріляти. Казав, як стріляти. Я мрію стати біатлоністом. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Біатлоніст Дмитро Підручний – учасник збірної України з біатлону на зимових Олімпійських іграх у Сочі в 2014 році та на зимових Олімпійських іграх у П'єнчхані в 2018 році. Капітан чоловічої збірної України з біатлону. 10 березня 2019 року став першим українцем-чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків, перемігши в гонці переслідувані. За 26 років на Олімпійських іграх Україну представляли 30 тернопільських спортсменів. Вперше збірна України в складі двох тернопільських біатлоністів Тараса Дольного та Івана Максімова взяла участь в Олімпійських іграх у 1994 році в Норвегії. Міжнародний Олімпійський день відзначають 23 червня із 1948 року. Його запровадив Міжнародний Олімпійський комітет. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.